У мерії продовжують боротися з незаконними МАФами. Здебільшого це об'єкти торгівлі, які встановлені без узгодження з містом. За минулий рік знесли 165 таких МАФів, а за позаминулий – 172. Водночас місто стало більше заробляти від дозволів на розміщення тимчасових споруд. У 2019 році до міського бюджету відплати за тимчасове користування місцями надійшло 48 мільйонів 481 тисяча гривень. Плановий показник – 40 мільйонів 700 тисяч. В той же час, у 2018 році, до бюджету відплати за тимчасове користування місцями надійшло 41 мільйон 664 тисячі гривень. При плані 39 мільйонів 100 тисяч гривень. Найпопулярніший спосіб обійти законодавство – набути право власності через так званих чорних реєстраторів на МАФ. Тим самим споруда втрачає статус тимчасовою, а власник не сплачує місту відповідні платежі. Така схема значно ускладнює перспективи судових спорів.